Розв'яжемо задачу. Сторона трикутника дорівнює 45 см, а висота проведена до неї 12,4 см. Знайдіть площу трикутника. Нам дам трикутник АВС. Висота БК проведена до сторони АС. АС дорівнює 45 см, висота дорівнює 12,4 см. Треба знайти площу трикутника АВС. Площа трикутника АВС обчислюється за формулою. 1 друга БК помножити на АС. Підставимо числові дані у формулу. Площа трикутника АВС дорівнює. 1 друга Висота БК у нас 12,4. Вона проведена до сторони АЦ. А дорівнює 45. Тому площа трикутника дорівнює 279 сантиметрів квадратних. Ми знайшли площу трикутника. Запишемо відповідь. Площа трикутника АВС дорівнює 279 см квадратних. Задача...